zasmucena i terplacza rodino, drogi wojaki, zachysnik wytczyzny, ulubleni braty i sestry. Z wielkim darom molitwy stajemy w tej parafialnej świątyni, щоб супроводжувати світло і пам'яті Руслана в його останню земну подорож і бути поруч з його рідними у такій нелегкій хвилині життя. Ми зібралися тут, щоб вдячною молитвою вшанувати героїчність і відвагу воїна, сапера і захисника батьківщини. А також, щоб просити милосердного Господа про дар спасіння для Руслана. В цю драматичну хвилину важко говорити про смерть, але також і про життя. Важко знайти відповідні слова для того, щоб попрощатися, а треба це зробити. Що ж сказати рідним, близьким Руслана, коли серце стискає біл, коли не сила зупинити сліз жалу, коли розум раз за разом задає питання, як дійшло до такої трагедії, а віра жевріє надію на вічне щасливе життя? Що сказати побратимам Руслана та іншим воїнам, які переживають трагедію воєнних дій і втрату друзів, з якими зжилися як з рідними? Що сказати парафіянам, приятелям, знайомим і зібраним тут на похороні? На думку мені спадає такий вислів: не вмирає той, хто залишається в серцях людей. Не вмирає, бо за словами мудреця, великі і шляхетні люди є готові віддати життя, обороняючи цінності, яким служать. Пригадую також теж слова з Євангелія від Йоанна, в якому чуємо слова Ісуса, який нас повчає про любов. Добре знаємо ці слова, і тому ще раз хочу зацитувати їх на труною Руслана, бо пов'язані з тим, що він зробив для себе, для мене і для батьківщини. Отож, Ісус говорить: ніхто не має більшої любові, як той, хто віддає своє життя заради своїх друзів. Позлюблені брати і сестри, пригадуючи ці слова, ще раз хочу усвідомити всім нам, якою великою є жертва посвяти свого життя заради інших. Доцінює цю жертву сам Господь, і доцінюємо ми. Особливо доцінюємо, прощаючись із оборонцями нашої вітчизни, які поклали своє життя заради нас, нашої свободи, заради миру і справедливості. Поміж тисяч героїв, воїнів, які захищають Україну, є світло і пам'яті Руслан, парафіян нашої церкви і мешканець Підволочиська. Звідси вирушив на фронт і сюди повернувся, щоб у своїй рідній землі очікувати на воскресіння мертвих. Довгою була його дорога повернення додому, спочатку назначена терпінням поранення, як наслідок артилерійського обстрілу, потім воланням про допомогу і порятунок, який благав з-під засипів землею. Віднайдений окупантами і взятий в полон, помер.
Але смерть не закінчила цієї історії. Вона продовжувалася в очікуванні на похорон. Аж тоді обмін бранців і живих, і померлих, що дозволив вже світлої пам'яті Руслану повернутися додому. Розпізнаний родиною, привезений до Підволочиськ, може закрити книгу земного життя і відкрити нову книгу вічного життя, де записані події назначені літерами справедливого миру, не війни, а не війни і терпіння. Саме тому через біль маємо дивитися у вічність, подаровану нам у святому хрещенні. У вічність, де є місце для кожної людини. Вічність, про яку сьогодні просимо в Господа для Руслана. Маємо свідомість того, що на фронті людина, зустрічаючись з жорстокістю війни, може поруч із молитвою вимовляти слова прокляття, може не панувати над своїми емоціями, словами і вчинками. Не знаємо, як було в історії Руслана. Проте знаємо, що якщо і були моменти зневіри і розпачу, то це не було скероване проти Бога, адже це не Господь розпочав і веде війну, вкотре в історії людства війну розпочали люди, цілковито позбавлені любові до ближніх, поневолені злом. І саме вони є винні тому, що інші проклинають, і вони несуть за це відповідальність. З такою свідомістю молимося до Бога про пробачення Руслану з всіх його гріхів і за псалмоспівцем повторюємо: «Помилуй мене, Господи, з милості Твоєї, з великого милосердя Твого зітри мої провини. Обмий мене повнотою від провини моєї, очисти мене від гріха мого. Вчини так, Господи Боже, Отче милосердя, з огляду на жертву життя, яку склав Руслан заради миру і свободи. Для своїх співвітчизників він склав найбільшу із можливих жертв – своє життя, свої 42 роки. Дорогі, над домовиною нашого брата, парафіянина, приятеля, знайомого, а перш за все воїна, який захищав вітчизну, прошу, щоб не заникла пам'ять про світло і пам'яті Руслана. Обдаруємо його даром молитви, якого він потребує. Саме про те це вас прошу. Роблю це теж від його імені, бо думаю, що з іншого боку життя він дивився на нас виключно через призму любові. І єдиного, чого очікує від нас, це любові, вираженої в молитві.